Всім добрий день, 21 грудня і ми в Одесі. Зараз з Расінкою вийшли на свою прогулянку. Які в нас плани на сьогодні? Ми плануємо пройтись через Привоз, зайти, ну так, пробігтися, як я минулого разу пробігалася. Забігти в Сільпо, показати вам якісь смаколики ще з Сільпо. Бо я так зрозуміла, що вчора вам сподобалось, особливо квашені яблуки. Дехто, не додивившись відео до кінця, вже побіг квасити і собі. Тому подивимось, можливо, щось цікаве ще побачимо. Ну і звісно ж, далі ми йдемо на море. Ми ходімо, не будемо гаяти часу, ходімо. А зараз, поки ми будемо йти до Привоза по вулицям міста центрального, можливо, ми щось і в центрі побачимо такого, що... Зараз, Растя! Можливо, ми щось побачимо і в центрі на вулицях міста такого, що слід вам теж показати. Тож ходімо. Новини які в Одесі? Вчора була тривога, але Бог милував нас. А загалом то по Україні було випущено 36 шахедів, 35 збили наше ЗСУ. Слава нашим героям і дякуємо за захист. Свято-Успенський та Федеральний собор. Дуже красиве в Одесі. Розказую про себе, що я вчора. Виклала ж відео, почали з вами спілкуватися в коментарях за ці квашені яблука. Да? Багатьом вони сподобалися і захотілося їх. І Женя ж зі Львова теж пише, ой, які, як смачно вони виглядають, і я захотів, і все, піду собі кваси. А мені теж, поки я писала ці відповіді, мені так захотілося яблуків, я ніколи їх не любила, не їла, а це в мене прямо аж не може. І я пишу, о, а я піду в Сільпо, куплю собі хоч одне яблуко, спробую. І пішла. Пішла, тільки виходжу, тривога. Йо-моє, ну мені як завжди, як бідному женитися. Розумієте? Ну все, дочекалася, тривога закінчилася, пішла знову в Сільпо. Приходжу додому, читаю коментар. Женя пише, о, добре, що ви підете, купите це яблуко, спробуйте. Напишіть, як вам сподобалось, яке воно на смак, тому що я читаю рецепти, там треба по рецепту додавати мед. Відчувається смак меду. І тут до мене доходить, що я не купила яблука. Я пішла за яблуками, я чекала, поки закінчиться тривога. Я їх так довго хотіла, але я їх не купила. Де Растюня? Растюня, я коли зайшла в Сільпо, побачила рибу, ковбасу, м'ясо, сир. Я забула, що я прийшла за яблуками. Ну це тільки я так можу. Ну все, я без яблук, я так їх і не спробувала. Та мені вже і не хочеться. Вже... Органи. А скільки вони коштують? Вони по кілограмам чи поштучно? А скільки кілограм? 500 кілограм. 500? Ця дівчинка 800. Дівчинка-мальчик 800. Які 1100 кілограм. Ага, 1100, 800. А це дівчина, вони навіть по полу відрізняються. Оце так. Да. Дівчинка, вона з сикрою йде. А, сикру. Добре. Маю сама себе фотографую з неї наші на рибалку. А, я так можу, да, я так можу. Я прибрехую завжди. Я і так зроблю фотоколаж, себе тут наліплю. Скільки менші, по півтора, по кілограму. Бачите ціни? Бачите, скільки? Це ж дівчатка, яка тоска. Глузька. Бичок 130. Хамса 100. 100. Ой, я на що дивлюся, мені все хочеться, не можу. Мені... Знімай ціни, знімай їжу. А я на що, рибу я теж, ну, солену не дуже люблю. От зараз на неї дивлюся і все, і зараз я її хочу. От що мені робити? Я на все, що не дивлюся, все хочу. От зараз на перець на це дивлюся, я його хочу. О, мама мі. Ні, тому що у тебе не було времени на мене, я Растюня, не штовхай.
Где столь снимать девушка? 200 гривень сосна. Ну класно. А там по 150, да? Менше трішки. По 150. По 150. Супер. Ваша скільки сосна? Це гілочка, да? Скільки? Це прям ціла, ну мені здається, що це як гілка обрізана. Ну окей, добре, яка ціна? 100 гривень. Мені здалося, що то гілка, тому що вона така, як гілка. Не знаю, можливо, я помиляюся, але мені здалося, що то гілка. А цінники, які на привозі, да? От як я вам показувала на новому ринку, там взагалі їх немає. А тут вже написали, так написали. Видно за 2 кілометри. І не треба питати, а скільки це, а скільки це. 120 кілограм яблука. І от квашені, чомусь раніше не любила, а вчора так ми за них поговорили, так захотілося. Це така вкуснятина і полезна. А ви додаєте мед чи ні, коли квасите? Ні. Ні? Бо ми читали рецепт. Читали рецепт, що десь... Не всім можна. Не всім можна. Ну, ну це зрозуміло, а взагалі просто. Ну, не знаю, може. Бачите як? Не всім можна, тому... Боже, яка смакота. Ще раз. Це дуже... Навіть така маленька Растя. Будеш морку? Як ти любиш. На 22 одне яблучко. Ой, для мене оці баклажанчики, це супер. Вау. Оце кариця, бо все з'їла. Ну, ви в мені не сумніваєтесь, да? Після десяточки так все пішли. Все хочу, знов все хочу. Потягни мене. Раз, ти подивись, раз все не хоче дивитися. Мариновані корейські. О, дякую, спасибо большое. Хорошого. Точка ножів, кому потрібно на привозі. Для цього входу в привоз теж продають. Привоз все, далі ми йдемо в сільпо, подивимось ціну тижня і подивимось, можливо, там щось ми побачимо таке, що нам захочеться спробувати. Ходімо. Як ця зустріч пройде? Опа. А в цьому сільпо немає яблук. Тут тільки капуста, огірки, помідори в різному маринаді. І ціни 13, 10, 14. Нормальні ціни. Ціна тижня 189 цукерочки такі. Макарони 27. Що тут? Майонез, соус, таке, мука 80. Ну якби знижки суттєво, судячи по первоначальним цінам. А... Оці бургери рибні я купувала, не рекомендую. Там риби майже не відчувається, одна паніровка, а ціна десь одна штучка виходить біля 20 гривень. Скумбрія з головою по 10-100 грам, а була 15-70, така морожена. Гек по 13, да, по 15, мінтай 14,90, ну, ось по акції. Ось тут вітрина, як все смачно, і ціни є, і все. Філі, куряча ціна тижня 14,90.
свинячий опис 15,90 теж. А ось і відділ кулінарії. Я, до речі, на ринку спитала ж морковку. Морковка там по 20 гривень 100 грам. Я беру постійно в сільпо, це 11,90. Вона дуже смачна. Ну, у нас сільпо не тут, я в своєму ближче додому. Це ж вони самі готують. Все на вихід. Друзі, ми йдемо далі на море. Зараз ми знаходимося біля театру Мускомедії. Я нещодавно йшла цією дорогою, вам все показувала, нагадувала. Сьогодні сонечко світить мені в обличчя і така зйомка темна виходить. Я би не знімала сьогодні вже цей вид. Але я знаю, що деяких із моїх глядачів дуже цікавить саме це місто. А чому? Тому що тут знаходиться їх будинок. І ось я вам показую ваш улюблений район. Ці доріжки, якими ви ходили. Це театр Мускомедії. Хочу сказати, що Одеса вас чекає. Ви обов'язково скоро повернетесь додому і все буде Україна. Ми йдемо далі. І я вже бачу наше море. Ми йдемо до тебе, морічка наше. Растюня, ти біжиш? Морічка, добрий день! Красиво, красиво яке. Зараз Растюня не дає. Растя не дає привітатися з морем, треба кидати м'яч. Все. Опа, загубила. Загубила? Шукай. Що робить? Шукай. Тин-тирин-тирин, хвост. Що з хвостом? Тин-тирин. Зараз м'яч он в море понесе. Ой, от кульома, мала. Тирин-тирин-тирин, кайфуліки, мала, почалося вже, ну стоп, дай мені м'ячик, на мушлях, ну давай кайфулі на мушлях. Розказую вам історію, яку забула розказати. Ми підходимо до привоза, до нас підходить чоловік, починає милуватися Растею. Каже, а вона у вас не тренована? Я кажу, ні. Він каже, воно видно. Я кажу, коли тренована, то як вона виглядає? Він каже, в них більше грудна клітина, лапки більш, вони як чи колесом, чи більш, ну, не такі, як у Расті. Каже, я знаю, бо в мене були такси, вони в мене були робочі, і я з ними тренувався. Я кажу, а, це... Він каже, ну, видно, що ваша доглянута, все, гарно виглядає. Я кажу, як вам здається, в неї є зайва вага? Він каже, може, трошечки, а так дуже добре вона виглядає. Женя! Ну, що сказати Жені і тому рибаку, який мені казав, вона товста. Вона у вас товста. Растюня, може досить кайфуліків? Я вже втомилася прати. Цілими днями праємо, Растіні речі, покривала. О, мама мія. Ну що, трошки чайчик розшевелім? Погнали. Ага. Растя, давай! Гони!
Підходимо до каменя на Отраді. І що ми бачимо? Пташиний пляж. Його знову будують. Тоді чистили. Ми декілька днів назад бачили, чи тиждень тому. Растюня? А зараз вони вже майже побудували. Подивіться. Канавки риють. Боже, які молодці, а? Растюня, іди сюди. А так кайфуліки, все кайфуліки. Ось. Растя хоче гратися. Такого ще не було, щоб Растя хотіла гратися. Сама заграє, бачиш? А Лекса щось морозиться. Лекса така енергійна, да, завжди. Не дуже полюбляє. Так, трошечки там і все. Так Растя, Растя теж, вона все вже. Старість, не радість, вже все. Ігри закінчилися. Ми прийшли на Ланжерон. Ось так виглядає сьогодні Ланжерон. Багато людей, всі ходять, гуляють, тому що погода сьогодні теж хороша. Сьогодні менше сонця, ніж було вчора, але воно є і ми цьому радіємо. Так, Растя, радіємо цьому? І піна, подивіться, яка вона свіженька, біла. Растя, ходімо десь спробуємо яблуко. Десь спробуємо, десь сядемо, щоб спробувати яблучко. Та-та-та-там, та-там, та-та-та-там. Будемо зараз пробувати яблука, Растя. Ти навряд чи таке будеш. Яке воно? З капусточкою чи з чим це? А ну. Ні, ну смачно. На. Ну що? Смачно. Почекай. Растюня їсть навіть яблука. Ну це да. Так будемо купувати чи самі? Можна самим зробити. Ми зробимо самі. Смачні, зробимо собі з медом. У нас немає алергії на мед. Навіть Расті можна мед. Природне можна. Солодощі природні можна і тваринкам. Не треба до мене так близько. Знайшли. Знайшли свій продукт. Все. Худнемо і насолоджуємось смаком. Все.
недовго музика грала, Растя вже не хоче. Перелюбила вже, все. Растюня. Прикрасили кофейницю. Happy New Year. Тут плитку зробили, пам'ятаєте, була підірвана плитка, все зробили. А оце дерев'яниці, ще ні. Але роблять, вон теж хлопці роблять. Оце море, да? Одну ніч хвилювалася, вже скільки часу, скільки людей працює і не можуть довести до ладу цю набережну. А море одну ніч тільки хвилювалася. Да, оце таке воно коїть, це морічка наше. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист. Слава нашим героям і не забуваємо до нас. А вам приємного перегляду, до зустрічі. Пока-пока.